І прийшли, і сход з них хліб забрали, мати почала там кричати: «Боже, в мене ж ось двоє дітей, і ще й баба стара була. От. Що ж їм їсти дам?» Сергію Панчуку, жителю села Лисогірка, 93. У 3 роки чоловік пережив голодомор. Лавка така була широка, і під нею лежали бараки здорові, кормові. Дядько якийсь прийшов, взяв ніж, от, і різав цей барак і їв. А мати вийшла з другої кімнати, він цей барак їсть, каже: «Мотро, це як, ну прямо як зараз бачу. От. Не будеш на мене сваритися, що я барака врізав». От, тоді він помер, цей дядько. Пекти свій хліб тоді не було з чого, каже Сергій Панчук, бо все відбирала влада. Батько його, який був столяром до колективізації, обміняв золоту монету на хліб у магазині і приніс додому. Це відслідкували. Диви, який хліб я взяв. От, труксини називались тоді ці. Давали за золото хліб. То він цю буханку хліба положив, ще тільки положив. Дядько такий, смик на нього казали. І забрали цей хліб, і доненьки. Забрали хліб з стола, і все, щоб не мав що їсти. Виживали, бачив, якось вижили. Залізними палками штрикали землю, шукаючи зерно у людей. Ховали цей, у печах палили то. Видовували ями у печах і туди ховали це, ну, зерно. Ну, таке їли, що я не можу представити. От, млинці якісь пекли з грибів. Гриби дуже були зародили тоді. Ці гриби ще спасали людей літом. А зимою тут як хто чим, де ж хто міг достати. Окрім батьків та баби, в Сергія Панчука на той час був старший брат, а в 32-му народилася ще й сестра. Забору це мої батьки стримали. Оцей кусочок. О. Хватало цього города на таку сім'ю? Навіть хватало, коли вижили. Яке це хватання? Не жили, а соцували. На, киць. У період колективізації забрали в батька поле, каже Сергій Панчук, і розібрали клуню. Худобу забирали в людей, коні забирали, все, ферми робили, ферми з чиєї, з людської худоби. В голодовку не було корови, нічого не було. Як могли так перебирати, кору дерли липову, кору діли цю. Час їм кукурузу дам. Люди помирали від голоду, говорить Сергій Панчук. Деяких не було кому хоронити. Кладбище тут старе, в селі знаходиться. То що як були свої, ну ще хтось оставався, то що викопали яму на одного. Ну без ніякого, ні труна, ні ніхто, ні, так як скотину. Закидали в ями, а було, що ціла сім'я. Я кажу, вона як цукерка ця овця сушена. Беріть, попробуйте. Ну, і ще дочекав Путін, ще благословив, до стеля облетіла. Дощі пішли. От, і саме там, де я спів, був вже Путін забив. Ну, якраз на цей, на Спаса. Коли тут рвануло. У роки Голодомору, за свідченнями очевидців, які вдалося зібрати, як розповіла бібліотекарка села Лисогірки Раїса Дідик, у цьому селі померло від голоду 100 людей. Цьогоріч, під час російської атаки, у цьому ж селі була пошкоджена кожна хата, зокрема й будинок Сергія Панчука. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.